Ранкове ДТП. Після третьої ранку на початку набережної Перемоги у Дніпрі Хонда на швидкості понад 140 кілометрів врізався у стовп. Автотроща сталася через те, що водій не впорався із кермуванням, повідомляє інформатор. В іномарці спрацювали подушки безпеки, водія швидкою доправили до лікарні з підозрою на перелом руки. Пасажирів в салоні авто не було.